килограмм. Ми почалися вчора. Сьогодні вже, на жаль, ще раз хочу підкреслити, що це процедура вже у нас отработана, вже відпрацьована. Ми приїжджаємо, наші пункти, зараз приймаємо заявки і вже, бачите, клінка видається. Оформляємо заявки, люди отримують матеріальну допомогу із місцевого бюджету. От я хотів би, щоб вони, оця тварина, яка керувала цим літаком, якщо вона вважає, що вона щось робить таке корисне для своєї, що вона захисник, так опублікуй своє обличчя, опублікуй, напиши, скажи, це я знищаю український народ, це я вбив вчора хлопця, це я вбив дитину, це пускай вони кажуть, а вони отримують нагороди якісь там. За що? Знають ли це суспільство? Ну, я думаю, якщо вони знають, то це взагалі жах якийсь. А може, пускай вони скажуть, за що їм вручаються нагороди, за яке освобождення, звільнення від чогось. Пускай вони опублікують і покажуть, що я управляв літаком, я натиснув на цю кнопку, яка прилетіла в дом, в якому вбили ми там 4 людини загинуло. Я отак воюю сьогодні з українцями, з озброєними силами України, вбиваю мирне населення. Вони хочуть посіяти паніку, це цього не буде. Цього не буде, тому що ми вже не лякаємося. Ми будемо стояти до кінця і будемо. А це все буде, це от та ненависть, яка в нас є, вона буде з кожною ракетою, з кожної, я не знаю, вона буде зростати. Вчора, як би то ні було, люди в шоці, але якось шокують, і я бачу, що це не зламні люди. Але я бачу, втомились. Але ніхто не збирається, як то кажуть, там іти на якісь компроміси. Ніяких компромісів. Це наша земля, і ми будемо за неї боротися. І коли ти знову, обов'язково йдіть в Україну. Чіп. Ти перепугався, чіп? Или замерз? Замерз. Скажи хозяйке, нужен тебе какой-то свитерок. Залила, тут пазл вывела. А то, що залила, как ты думаешь, что кадр? Ну, хотя бы сутки. Сутки? Ну, да.